Шановні друзі, хочу вас привітати з Днем міста. Хочу, щоб ви знали, що ми мешкаємо в найкращому місті світу. Але, може, воно зараз не таке, а ми будемо прикладати всі зусилля для того, щоб воно таким ставало. Щастя вам, здоров'я, ну, і щоб ми з вами частіше бачилися на таких заходах. Ради за вас.